Це єврейський некрополь Меджибожа. Тут похований засновник хасидизму Ізраїль Баал Шем Това і його учні. Сюди, на його могилу, протягом року приїздять помолитися іудеї з всього світу. Якраз зараз, під час мошни, днів, які передують єврейському новому року, сюди почали навідуватися паломники, розповідає місцева жителька Валентина Кожуховська. У день приїзду знімальної групи Суспільного автобуси з паломниками до селища поки не приїздили. Лічно я ними не рада, цими гостями. Вони ті приїхали, ті уїхали, ті приїхали, ті уїхали. І це отаке. Поліцейський офіцер громади Меджибіської ОТГ Сергій Праворський каже, офіційно ніхто з жителів не скаржився. На даний момент до мене скарги від жителів Меджибожа і оточуючих сіл не поступали. Наскільки мені відомо, до селищної ради також. На сьогоднішній день великої кількості їх тут немає, як були минулі роки, оскільки карантин. Такого, щоб вони щось погане робили, то немає. Секретарка Меджибіської селищної ради Валентина Бацевич, котра виконує обов'язки голови селищної ради, говорить, депутати селищної ради в органі влади просили письмово заборонити в'їзд серпні-вересні. У зв'язку з тим ми звернулися і до районної ради, і до обласної ради, щоб дійсно нам допомогли. Написали так само свої звернення, щоб вони не приїжджали до нас хоча б в цей період, коли їхній Новий рік, коли їх приїжджає дуже багато до нас. Також ми звернулися до їхнього керівника Нахмана, так само, щоб він обмежив в'їзд, бо в нас декілька сімей є, тут проживають, вони в нас і зареєстровані. І небагато. І на даний момент їх прям декілька, напевне, чоловік. Валентина Бацевич каже, відповідь отримали тільки від обласної ради. Обласна рада нам дала відповідь, що вони так, що держава, президент дав вказівку, видали постанову, щоб обмежені оті люди, які були зареєстровані, 3000 там написано було в нас, а остальні не будуть в'їжджати. Є в них співпраця з ізраїльською владою. Я думаю, що не буде багато людей. Голова Хмельницької обласної іудейської релігійної громади Олександр Файнгуль так коментує ранній приїзд хасидів до селища. Ці всі дні – це дні трепету, які наближають нас до Нового року. Ведеться у ці дні підготовці до Рош Хашана відвідувати могили праведників. Чому могили праведників? Вона допомагає людині повернутися до Бога. Стосовно Меджибожа говорить, що тут все спокійно проходить і дотримується повністю всіх карантинних обмежень. Люди, які приїжджають, не ходять в масках. Люди, які приїжджають, ходять в масках. Тут дотримуються вимог, навіть якщо сідає за стіл, відстань між людьми. І навіть коли до нас приїжджав головний раввін Хайлу. Ми, незважаючи на те, що тут банкетний зал, ми настояли на тому, щоб сиділи на відкритому повітрі, щоб якомога менша була небезпека зараження. Ми дотримуємось всіх необхідних вимог. У нас немає людей, які б не проходили тест. Скільки Меджибіж має відвідати паломників, сказати голова громади наразі не може. Приїжджають періодично, ми не можемо відслідкувати. Приїжджають один бусик, два бусика. На сьогоднішній день було порожньо. Це не сплановано. Ті, хто вже прибуває на територію України, я так розумію, що вони всі пройшли тест. І вони можуть приїхати без того, щоб нас попереджувати завчасно. Ті люди, які можуть з Умані приїхати і просочитися сюди, я ніякої інформації про них не маю. Громадянам Ізраїля заборонили вилітати навіть з Ізраїлю. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.